Вже 15 років уманчан радує ансамбль «Катюша». Не просто творчий колектив, а справжній клуб за інтересами для багатьох уманських пенсіонерів. Ансамбль «Катюша» був заснований у травні 2003 року на базі громадської організації «Захист дітей війни» за ініціативи начальника управління праці та соціального захисту населення Галини Кучер та голови Лідії Радушиної. Учасниками ансамблю були люди пенсійного віку, які також являлися членами хору ветеранів війни і праці при міському будинку культури імені Смоли. Щотижня на протязі 15 років у будинку відділення денного перебування Уманського міського центру соціальних послуг члени ансамблю зустрічаються разом і різнобічно проводять свій час. Вивчають і співають нові пісні, спілкуються між собою і обмінюються новинами, відзначають свої дні народження та просто відпочивають за чашкою запашного чаю. У свята виступають перед громадою. Нещодавно ми зустрілися з однією із солісток «Катюші» Зоєю Сидорівною Білецькою. Вона розповіла про життя шлях та поділилася частинкою своєї душі. Незабаром Умань відзначатиме свою чергову річницю з дня народження, і ми хочемо поспілкуватися з вами як з уманчанкою. Як ви уманчанка, чи ви приїздили сюди, як давно ви тут знаходитесь? Ні, я сама з Полісся, Житомирська область, Новоград-Волинський район. Приїхала сюди у 65-му році. А перед тим вийшла заміж за уманчанина. І з 65-го року проживаю тут. Працювати влаштувалися? Да. В училищі кооперативному було місце секретаря учбової частини. Мене взяли туди, і я там працювала понад 30 років. І потім пішли куди? А сокруха дуже заболіла, я не могла її оставити вже. Кілька років, та я мусила розчитатися. Наша робота. От. А тоді ще й маму звідти забрала, так у мене повний комплект. Ну, так як я сам не можу довго сидіти без роботи, пішла в хор ветеранів в 98-му році. До торічного року ходила, а тепер підводять трохи ноги, тепер я. А скільки ви вже в хорі цьому берете участь? В ансамблі ми організували в травні 2003 року. Це 15 років нам було у травні. 15 років ви вже як трудову діяльність в хорі, да, вже свою ведете, так? Так, да. 15 років, як ми до ансамблю прийшли, який ніжно «Катюша» назвали. Ми душою злились, голосами спалися, а «Катюшу» з дитинства співали. А чим у вас протягом життя, які у вас хобі, можливо, зацікавленості були, чим ви ще займалися? Співання, це які ви полюбляєте справи? Оце в основному сижу, люблю составляти там програми, оформляти альбоми. Це в мене таке все життя писала. Творча діяльність у вас така, так? Да? Це така була. Яка у вас родина? Зараз один живу з сином. Не жона. Він в Умані живе. Робить на заводі ще. От така в мене родина. А старший в Броварах. Внук один в Санкт-Петербургі, внучка в Києві. Отак порозкидали. Порозкидало трохи. За час існування колектив брав участь у багатьох мистецьких заходах, розважальних програмах нашого міста. Двічі у всеукраїнській програмі «Надвечір'я» у місті Києві та отримали подяки за участь у обласних фольклорних святах «Маріїні скарби» і народного та побутового танцю «Монастиришинські закаблуки». Незважаючи на те, що склад колективу змінювався, учасниці ансамблю завжди згуртовані, на виступах усміхнені, з вогником в очах, завдяки яким їх знають та люблять не тільки у місті, а й за його межами. Музичний супровід колективу незмінно забезпечує організатор культурно-дозвільної діяльності Сергій Грінчук. Понад півстоліття мешкає в Умані Зоя Сидорівна. Вона вже не уявляє свого життя без цього міста та вважає себе справжньою уманчанкою. А тепер можна дізнатися от конкретно для вас, Зоя Сидорівна, що для вас Умань значить? А це все. Це життя. Приїхали в 65-му році, встроїлася як на роботу, попала в дуже хороший колектив. Для мене взагалі в житті траплялися тільки хороші люди. Я, чесно, не пам'ятаю, щоб в мене хтось із ворогів. І так привикла, я привикла. Часто їздила туди на Житомирщину, кілька разів в рік їздила, бо батько був і мама ще була, то я їздила. А тоді вже мама забрала сюди і так. А тепер вона мені рідніша всіх.
Умань стала, так. По сусідству з вами. Там. Члени ансамблю «Катюша» дуже вдячні міській владі та усім небайдужим до їх творчості уманчанам за постійну турботу, підтримку, допомогу в організації творчої роботи та дозвілля. А які, можливо, у вас є побажання до Дня міста для уманчан? Я задоволена, вроді би, це прийом задоволена, що такі дороги хороші нам поробив, да? От і взагалі він багато зробиться. Має перспективу, так? Треба жити легко і просто, кожним мігом дорожити, наслаждатися небом зв'язним і любити. Бажаю, щоб всі були добрі, щоб любили одне одного, поважали, тому що звіріли то. Літа не треба рахувати, коли ще серце молоде, коли ще можемо співати, а пісня в молодість веде. Тож свої почуття та переживання солістки Катюші передають піснею. Наш ансамбль «Катюша», ми вже працюємо 15 років, і ми б хотіли, якби нам треба мужчин, одного або хоч два з хорошими голосами. Ми нічого не будемо заставляти робити, тільки співати.